Вітання, друзі! Це «До зброї», і сьогодні у нас випуск про тих людей, які йдуть до зброї через ТЦК СП. І наш гість сьогодні – пан Володимир, офіцер Збройних сил у відставці, так. І, відповідно, служив в ТЦК. Дослужував, можна так сказати. Так, ну, в принципі, я не знаю, що про себе розказати, я думаю, там, коли піде... Зараз все про вас дізнаємося. Так, давайте почнемо з ТЦК. Як ви потрапили на службу в ТЦК? Що відбулося? Ну, призвався до Збройних сил, підписав контракт, служив, отримав травму. Ось, і воно якось так стало, що травма була в мене отримана наприкінці 21-го року. І мене, коли вже виписали зі шпиталю, в принципі, травма в мене була така, що з такою травмою списують, що, в принципі, в 24-му році я зробив, звільнився саме по цій статті, яка була набута. Але ми всі знаємо 22-й рік, там, якби, щоб звільнитися, не знаю, там, що треба було зробити. Ось, продовжив службу в бригаді, і десь влітку 23-го року, коли пішла хвиля переводів з бригад вже людей з пораненням, травмами, або ну там відказнічків, теж таке було. Ну, ось, на заміну тих людей, які з ТЦК прийшли у бригади. Ось так і потрапив в одну з хвиль. Зі мною ще було конкретно з мого підрозділу чотири офіцери з мого підрозділу, і ну, конкретно батареї, точніше, вибачаю, з дивізіону, і ще декілька з інших підрозділів. Ось. Ну, вони потрапили в ТЦК, який призивали їх, я потрапив в ТЦК, який призивав конкретно мене. Ну, і опинився на сході. Скільки часу? Ми не будемо називати ТЦК конкретно, але скільки часу ви прослужили в ТЦК? Рік. Ось рівно рік. Тобто до цього 2 роки у мене було в бригаді, ось, і рік в ТЦК. Те, що, в принципі, ну, на поверхні, те, про що знають про роботу ТЦК, це те, як ви самі сказали, до запису, бусифікація, людоловство і так далі. Чим взагалі ТЦК займається ще? Взагалі, дуже багато чим. Тобто, і займається, і повинно займатись, окрім, скажімо так, такого в народі ось цього людоловства. Взагалі, згідно керівних документів, як люблять там казати деякі там старші офіцери, ТЦК взагалі не повинно бігати ось так по вулицям за людьми, там щось комусь там видавати повістки. Це, скажімо так, обов'язки зовсім інших органів державної влади і, знову ж таки, органів національної поліції. Це все їх прерогатива. ТЦК конкретно в мобілізації, воно повинно сформувати команду людей. Тобто, условно, да, там приходить рознарядка на трактористів в Державну службу транспорту, спеціального транспорту. ТЦК дивиться по своїй картотеці, там, на яких підприємствах вони працюють, там, хто де, на підприємства або на військову адміністрацію, або на поліцію, ну, зазвичай на військову адміністрацію, яка там своїми шляхами розподіляє ці повістки по підприємствам. Людей викликають, людина прибуває в ТЦК, проходить ВЛК, якщо в неї нема свіжого, і зараховується в команду. І безпосередньо відправляється вже військову частину. Ось це, якщо рахувати за мобілізацію. Ось. Також в ТЦК є підрозділ охорони. Ось там він в залежності від штатної структури, там взвод, рота, ну, коротше, в залежності від ТЦК. Ось він взагалі повинен по книжці. Ось, так як ТЦК – це орган військового управління місцевого рівня, тобто це, ну, приблизно, ось, найнижчий ТЦК – це рівень сільської ради. Ось, умовно, якщо там якийсь відділ, якщо це вже РТЦК та СП, районний. То це вже районний, вище – обласний, ну, і, в принципі, все. Ось, тобто вони повинні вирішувати якісь питання військової організації на рівні свого району. Чому? Тому що ось начальник ТЦК, офіцери, які там служать, військовослужбовці, вони саме з цього району зазвичай. Ось, вони його знають, вони там виросли, народились і таке все. Ось, і вони знають людей. Знову ж таки, ось на початку повномасштабного вторгнення ось ТЦК, конкретно, який призивав мене, ось він займався і організацією побудови фортифікаційних споруд там на напрямках, де проривався на той момент противник,
ось тому що люди конкретно там, виконуючи обов'язки начальника ТЦК, тоді там офіцери, вони просто знали, куди приїхати, де взяти, сказати людям, там фермерам, де треба викопати. Вони брали там свою техніку, приїжджали, копали. Ось, тобто, це в принципі теж прописано в. Є така штука, кому цікаво положення про ТЦК та СП. Воно в відкритому доступі. Там, в принципі, на всі питання, там, якщо у людей виникає, там, заходимо, там, читаємо там, дофіга цифр, букв і всього такого. Ось, і там хто за що відповідає, розписано. Тобто охорона і оборона об'єктів на території району, тобто там фільтрувальні станції, якісь, знову ж таки, там, підстанції. Тобто, захист від диверсій, ну, в ідеалі. Тобто люди, які зараз займаються тим, що просто ходять, повісточки роздають і, як там кажуть, бусифікують, вони, в принципі, в ідеалі повинні там ті ж мобільні групи. Я знаю, що в деяких ТЦК залучались люди до мобільних груп, ось цих, які за шахідами ганяються, для охорони, знову ж таки, там, навіть стратегічних об'єктів. Тобто, просто про це не кажуть, і мало хто про це знає. Ось так. І тому і склалося таке враження, що тільки бусифікації. Ну, там ж є ще соціальна робота, супроводження родин військовослужбовців, відповідно. Так, це, ну, скажімо так, це окремий. Якщо ось для військово-зобов'язаного призовника і резервіста – це три букви ТЦК, то для людини, яка вже звільнилась і або з виключенням, або, там, на жаль, поранення там якесь, або загибель, ну, ось, то це вже соціальна підтримка. І там теж зараз, наскільки я розумію, так як у нас саме зараз на момент записання цього відео проходять там якісь реформи з рекрутингу, ось прямо сьогодні написали, що з 1 числа вступають в дію якісь там зміни. Ось, і як я розумію, що ТЦК більш будуть робити уклін на СП, на саме на соціальну підтримку, і ось це все. Так, звичайно, це і пенсії, і допомога, ну, повинна бути допомога людям, які там втратили працездатність. Тобто там, ну, реально, якщо сісти почитати обов'язки соціальної підтримки, яка там повинна займатись люди в ТЦК, це, ну, це реально теж дуже багато. І, на жаль, ні ресурсу, ні людей, які можуть цим займатися, теж, ну, не дуже є. Зрозуміло, що ви можете говорити про свій досвід. Так, звичайно. Про свій досвід, про ТЦК, в якому ви служили. От ви якраз сказали, потрібні ресурси, потрібні люди. От в тому ТЦК, де ви служили, кількість людей, які залучені були до роботи органу як такого, да? Який голод кадровий? Ну, дивіться, не буду там цифри якісь називати, тому що це, ну, військовий підрозділ, він продовжує своє існування. Ну, умовно, ми зараз про умовності, не про конкретні цифри. Так, я розумію. Ну, умовно, як він не по всім Збройним силам, тобто дуже сильний кадровий голод. І ось те, що кажуть, що ось там теплі посади, теплі місця. Ну, по-перше, щоб зараз, якщо там хто не знає, зараз просто так людей, по-перше, з вулиці не беруть в ТЦК. По-друге, просто ось людина, щоб прийти там в ТЦК, сказати, я, коротше, хочу у вас служити, такого теж немає. Тобто це тільки по переводу. Тобто з приписом людина отримує там, звідки військова частина отримує наказ, там умовно супротивне командування, як це було у мене. Ось тобі видають припис, і ти прибуваєш вже в, ну, на те місце, де ти будеш проходити службу. Звичайно, ми всі прекрасно розуміємо, що десь там щось можна порішати, щось там можна якось і змінити там свій розподіл кудись там. От. Але придатних людей в ТЦК зараз, ну, те, що я знаю, воно майже не залишилось. Ось. І залишилось тільки там такі спеціалісти, яких, ну, ну, вони дійсно треба. Тобто, якщо хтось там думає, що в ТЦК, коротше, це робота якась така, що просто там, ну, дурачок справиться, то, на жаль, ні. Ось, тому що дуже велике паперове навантаження, навіть якщо я, ну, я коли в бригаді служив, ось, я думав, що у мене там цих бумажек, це дофіга, у мене був, виходить, колись до мене приїхав принтер, купили принтер, скинулись. Ось, і я не знаю, чому я більше радів, коротше, коробки з-під принтера, щоб я тоді бумажки свої складав, чи самому принтеру, я не знаю. Ось, а в ТЦК, блін, це взагалі капець. Ось.
складність роботи просто розкрити. В чому суть? Ви сказали, що це складна робота. От в чому суть складності? Для просто щоб було розуміння, про що саме йдеться. Я здалеку почну, ось умовно, для того, щоб ну, будь-який спеціаліст, будь-який, він коли приходить на роботу, йому потрібно ну, десь рік-півтора, щоб просто зрозуміти, що коїться навколо нього. Щоб йому стати конкретно фахівцем в своїй справі, то це років 5-10. Тобто, щоб дізнатись людей, щоб дізнатись, як вони думають, щоб напрацювати якісь зв'язки. І ось ми беремо ситуацію, що умовно весь кістяк, який знає, як працювати, який знає, де взяти цей ресурс, де взяти, ну, знову ж таки, мобілізація, хочу, така ремарочка невелика, мобілізація – це не тільки наловити людей, як у нас розказують. Ось мобілізація – це взагалі умовно, не умовно, а воно таке є, це передача ресурсу від національної економіки до збройних сил. Тобто це і транспорт, і будівлі, це верстати, будь-яке майно, яке необхідно Збройним силам і силам оборони, воно може бути мобілізовано, ну, умовно, да, там. Ось. І люди, які знали, де це все взяти, як це правильно зробити в правовому полі, їх беруть і переводять, ну, це дійсно треба було на той момент, їх переводять у діючі військові частини, в бойові військові частини. Ось, або для формування як кістяк офіцерів, там, сержантів в нові, в новоформуючись військові частини, які там формувались там, 22-23 рік. З тих військових частин, які стримували там, у 22-му році агресію, починають переводити людей в ТЦК. Ось, людина, яка ось взагалі, ну, у нас був офіцер, який комп'ютером взагалі не вмів користуватись. Тобто, ну, можливо, там він як командир взводу, командир роти був гарною людиною, але комп'ютером він не вміє користуватись. У нього там проблеми з головою, да? Ось, а в нього паперів, ну, дофіга. І треба самому, і ситуація не тільки в цьому ТЦК, да, і вище, і в сусідньому ТЦК. І навіть ну, були ситуації, коли треба десь щось дізнатись, і не так, як воно написано в керівних документах, а так, як воно дійсно відбувається. Ну, ось. І я ж кажу, я розподілився в той ТЦК, з якого я призивався, і в мене реально там ну, було таке, що я дзвонив офіцерам, які мене призивали, і питав, як це ось, як робити ось це, як там це організувати, там щось таке. Ось так. Тобто в чому проблема? В тому, що, ну, по-перше, те, що дійсно нема кому підказати, як це робити, і перелаштуватись це з однієї сфери діяльності до іншої, це теж повинен пройти час. Ось. А старший штаб вимагає виконання завдань за призначенням, тому що ось зараз особливо, ну, я в принципі розумію, чому це робиться. Ось у нас постійно ці працівники ТЦК. Ось, працівники ТЦК є ось це цивільні люди. Ось ті, які військовослужбовці, вони проходять військову службу і їм дають накази, які вони повинні виконувати. Ось. Працівник може звільнитись. Військовослужбовець повинен виконувати накази. Зараз, щоб звільнитись, ну, всі прекрасно знають, які круги ада треба пройти. Ну, ось, ну, вимагають виконання завдань, треба якось щось робити. Ну, ось, ну, ось якось так. А цивільні працівники ТЦК, вони чим займаються? Ну, так, в принципі... Є якийсь розподіл, що якісь завдання для військовослужбовців, які служать ТЦК, а якісь завдання для працівників, які цивільні? В принципі, в ідеалі, якщо б штат був укомплектований хоча б там відсотків на 80, то таке розподілення, звичайно, є. Тому що керівні посади – це офіцерські, це військовослужбовці. Їх займають. Чому? Тому що, ну, майже, мабуть, ні. Скоріше за все, в усіх відділеннях, які є в ТЦК, там є перелік інформації, до яких повинен бути доступ свій.
Ось. І не завжди цивільним можна його надати. Є свої нюанси. Тобто, зазвичай працівники і держслужбовці вони займаються в основному там картотека, бумаги і таке інше. Тобто військовослужбовці вони вже там їздять, ну, видалі. Це повинні робити військовослужбовці, їздять, проводять якісь там перевірки на підприємствах, вони подають там, готують звіти якісь наверх. Ви сказали, що не мають займатися цим ТЦК, роздавати повістки і так далі. Що відбувається тоді? Ні, дивіться, ТЦК. Ну як, вони здійснюють оповіщення. Ну, ось, я сказав, що вони не мають роздавати повістки. Чому? Тому що, ну ось, обов'язок кожного громадянина після оголошення мобілізації з'явитись в ТЦК. Ну, ось, чому? Тому що військовослужбовці, знову ж таки, цього підрозділу охорони, які займаються зараз оповіщенням, вони відволікаються від функцій, які вони повинні виконувати: охорони, оборони, знову ж таки, залучення до цих мобільних груп, ось, які там за шахідами ганяються. Ось. Тобто, якщо людина не прийшла в ТЦК, ось, ми повинні якийсь ресурс звідкись взяти і перенаправити туди, щоб люди прийшли. Тобто, це поліція, те, що ви казали, так, повноваження так. Правоохоронних органів так, або воно, що там. Але певний період був такий вакуум, тому що мобілізація проходила успішно, а потім всі ми бачимо, що якось заглохло. Ось. І, ну, я не знаю, я, можливо, якраз попав на той самий період, що якраз воно почало підзаглохувати трохи і треба було, ну, щось робити. Тобто, ну, знову ж таки, я ж кажу, військовослужбовці це цікаво, вони виконують покладені на них завдання. Якщо Збройним силам треба люди, то людей десь треба мобілізувати, тому що якщо не будуть мобілізовані люди, то не буде Збройних сил. Ну, ось, якщо не буде Збройних сил, ну, всі ми прекрасно всім знаємо. Всім зрозуміли да. Результат. Ви що робили? Ваша робота, ваша служба в чому полягала? Я розподілився так, як я в бригаді потрапив на після курсів я потрапив на посаду заступника командира батареї з морально-психологічного забезпечення. Мене типу підвищили і направили на майорську посаду ось, в ТЦК на начальника групи морально-психологічного забезпечення. Ось. Що ви робили? Які задачі ваші? Ну ось, окрім, я не знаю, зараз їх розписувати чисто МПЗ-шні задачі, це буде дуже довго. Ні, ви розкажіть, що ви робили. Там, це зрозуміло, що. Ну, була конкретна, ну, МПЗ-шна робота, тобто це робота з особовим складом, їх тестування, там, у когось там, ну, багато людей, які прийшли з військових частин, у них, умовно, там не було ОБД, чи там були якісь проблеми з медичною документацією, там, у них немає форми 5, точніше, додатку 5 до медичної документації, людині треба оформлювати, там, якраз літо треба дитині там кудись в університет поступати, треба щось робити. Ну і займаєшся, знаходиш контакти, виходиш на ті військові частини, якось вибуваєш. Ось, що ще, знову ж таки, до варти у нас не було, у нас якби людей не було для варти. Ось, але там чергова служба, вона повинна бути вона організована, то знову ж таки, там, проводити бесіди з людьми, що у них там, якісь проблеми, можливо, тому що це, знову ж таки, чергування – це доступ до зброї. Ось. Ну і з неприємного це, я не знаю, що так повелось, але в багатьох ТЦК, ось, з людьми, з якими я спілкувався, МПЗшник, ну, можливо, тому що він якби офіцер, вся така штука, вони займаються похованням, похованням військовослужбовців загиблих. Організація має ці організація, на увазі, так, взаємодія. Чому? Тому що, ну, взагалі, по книжці, да, там, як то пише, цим займається або військова частина, або ТЦК. Ось, ну, в новформованих військових частинах там, ну, люди, в принципі, і самі не розуміють, що там їм робити. Ось, ну, і якось тягар лягає на ТЦК. Ось так. Що відбувається з громадянином, який приходить в ТЦК з повісткою або, ну, ладно, давайте почнемо з цього, з повісткою. От він заходить, людина в ТЦК з повісткою. Що далі відбувається? Ну, далі його направляють, якщо він
призовник, його відправляють призовникам, якщо він військовозобов'язаний, в відділення обліку військовозобов'язаних, там солдатів чи сержантів. Ну, якщо резервіст, то запитають, а чого ти на другий рік повномасштабної війни ще на Збройних силах. Ну, ось, він заходить в цей відділ, там, з ним там, трохи поспілкуються, хоче він в армію чи не хоче. Ось він скаже, що, мабуть, не хоче, його все одно відправлять на ВЛК, тому що ВЛК – це обов'язково. Тобто раніше, ось по миру, скажімо так, там, раз на 5 років придатний повинен був проходити ВЛК, обмежено придатний раз на півроку. Зараз вже зміни, що придатні люди раз на рік повинні проходити ВЛК, обмежено придатні так і залишили, здається, на раз на півроку. Ось після ВЛК, якщо людина придатна, якщо людина ну, там, вагається, хоче служити чи не хоче, ну, її зараховують в команду. Якщо в неї немає броні, відсрочки і все нормально зі здоров'ям, ну, треба йти в Збройні Сили. Ось. Формується команда і направляється до навчального центру. І там вже з людиною розбираються, яким він буде. Ось так. Що відбувається з тим, кого привезли в ТЦК на бусіку? Чесно скажучи, я не знаю, тому що у нас на бусіках не привозили. Ну, ось, є, скажімо так, ось, оця сама бусифікація, як я розумію, тому що, ну, знову ж таки, ось, з тими людьми, з якими я спілкувався, тобто з інших ТЦК, ну ось прям такої жорсткої, як це пишуть там десь в Фейсбуці і в Твіттері, такого нічого нема. Тобто, умовно, йде патруль ВСП, військовослужбовець ТЦК, працівник Національної поліції України, людину зупиняють. Ну, от питають, чи він там, покажіть свої документи, будь ласка. Він показує там, якщо або не показує. Ось, дивляться, він ФСЗЧ, не ФСЗЧ. Ось, якщо він не передивив військово-обліковий документ. Якщо передивив військово-обліковий документ чи паспорт, дивляться по базі оберіг, там він там служить, не служить, в розшуку, не в розшуку. Ну і якщо людина умовно в розшуку або на ФСЗЧ, то звичайно військовослужбовець військовослужби з правопорядку викликає там наряд і вони його пакують. Або поліцію зараз, знову ж таки, в цьому положенні, здається, про ТЦК та СП, воно прописано, що якщо людина, яка подана до бази Національної поліції України, як людина, яка ухиляється від виконання військового обов'язку, військової служби, ось, вона доставляється в ТЦК, там складається адміністративний протокол і далі вже там суд. Ось. Що відбувається, коли, ну, це відомі насправді випадки, коли люди там добу перебувають в ТЦК, в них забирають телефони і так далі. Що це за форма утримання? Знову ж таки, я не знаю, це, мабуть, моя майорська посада, продовжує говорити мені. Відкриваємо керівні документи. В загальних рисах після оголошення мобілізації всі РТЦК та СП, ОТЦК та СП, вони формують пункт попереднього збору військовозобов'язаних, куди доставляють військовозобов'язаних, які хочуть служити, не хочуть служити. Ну, вибачайте, мобілізація – це у нас примусовий процес. Тобто він працює примусом. Людину доставляють в ТЦК, якщо вона, вибачайте, неблагонадійна, ось, вона може перебувати на пункті попереднього збору для подальшого проходження військово-лікарської комісії і подальшого направлення на військову службу зарахування в команду. Ось, тобто це, ну, там, ну, хтось там кричить, що це незаконно, ну, люди, відкрийте документи, почитайте, воно все законно, тому що, ну, всі ці закони про мобілізацію, як там хто не хотів би, вони писали ще в 50-ті, 60-ті роки, людьми, які пройшли велику війну. Ось. І вони на своєму досвіді вони знали, як писати ці керівні документи. І, ну, кому це не подобається, вони можуть просто... Ну, я їх запитаю, чому вони весь період незалежності України не робили зміни в ці законні, підзаконні акти. Ось. Ну, що вам заважало? Ну, було пофіг на Збройні Сили. Ось як зараз і з тими ж СВЛК. Що пішов рух тільки після того, як це стало
ну, це питання стало дуже актуальним, тому що сили оборони збільшились, і питання ВЛК стало, ну, дуже актуальним. Тому що там 10 років до цього, ну, були проблеми, людей кидали. А війна триває 10 років? Війна триває 10 років. Ну, ось, ну, якось так. Тобто, що я можу сказати? Хотіла запитати про ваш досвід ТЦК. Так, ну, ви ж, але ви ж підписували контракт раніше, тобто це були зовсім інші умови вашої взаємодії особисто з ТЦК СП. Як військовозобов'язаного. Є, скажімо так, такий, ну, прекрасна історія, коли я закінчив військову кафедру, ось щось там трошки провтикав з моментом, коли основна хвиля студентів виписується з ТЦК, який в місті знаходиться, де університет, і приписується до свого. І я ж кажу, щось трошки провтикав на 2-3 тижні, приходжу, і мене намагались забрати на строкову військову службу як солдата. Хоча мої документи вже були відправлені до Міністерства оборони для присвоєння первинного офіцерського звання. Вже в військово-обліковому документі на той момент приписний вже стояли штампіки, що я присягу прийняв. І я не міг бути призовником, тому що після прийняття... Це який рік? Це був 19-й рік. Угу. Ось це якраз тоді починався цей перехід з РВК і військових комісаріатів на ТЦК. Угу. Тобто, ну, ось, я якраз ще застав, точніше, я застав цей перехідний період. Ось, після прибуття в свій ТЦК в своєму селищі, ось, я прийшов одразу, сказав, що я, в принципі, планую піти на службу за контрактом. Ось, і ми ще довго, мабуть, 4 місяці ми чекали мою особову справу. Ось, офіцеру, який займається офіцерами запасу, там ще прийшлось, коротше, відпетляти мене від строкової служби, тому що там знову почалися ці питання, тому що того ТЦК, в якому я стояв на обліку, приїхала моя особова справа призовника, де не було ніяких відміток, що я вже десь там атестовуюсь на військову. Ну, це, до речі, про реєстри, обмін інформацією і все інше. Так. Тоді оберігу як такового... Та не було, мабуть. Ну, він тільки зароджувався. Ага. Тільки впроваджувався, і ось, ну, я звільнений, мене досі в оберігу немає, тому що, ну, тоді мене ще не забили, а зараз мене ще не... Тоді ще не забили, а зараз, да, ще не забили. Ще не забили, тому що ще не тому що особова документи. Справа ще не прийшла в той ТЦК, mm-hmm. який я став на облік. Ну, ось так. Я почекав, поки приїхала особова справа офіцерська нарешті. Якраз тоді гахнув ковід. Потім ми з братом поїхали, взяли відношення, ну, письмову згоду. Ось відношення, це народне названня. Ну, письмова згода, рекомендаційний лист, я, чесно кажучи, не пам'ятаю, який там з документів був. Ось, ну і почалася ця процедура основання на контракт. Тобто це тести, ВЛК і усі ці збір всіх документів, там сільрада, МВС. Ну, відповідно, це вже процедура, яка стосується підписання контракту. І знову ж таки про документообіг. Моя особова справа вже з підписаним контрактом поїхала в командування, з яким я безпосередньо підписував контракт, і там десь вона, коротше, трошки потерялась. Тоді я, до речі, познайомився з паном Тарасом Чмутом. Я знав, що він займається волонтерством. Ну, ось, я мілітарний, в принципі, читаю ще з часів ВК. Ну, ось, і, коротше, щось я пам'ятаю, що він там цим займався, якраз саме ВМС на той момент. Я йому пишу: пане, коротше, треба допомога. Щось вже 3 місяці чекаю, справа ще не повернулась. Ось, і він там якимись своїми каналами сказав, що особова справа протерялась. Ось, ну, я такий думаю, ну, блін, збирати по новій, ну, бажання немає. Я призивався за призовом осіб офіцерського складу. Взимку розподілився в бригаду, там підписав контракт, ну, і ось так. Ну, але це ж зовсім інший досвід порівняно з тим, як зараз працює ТЦК. Тобто був час на збір документів, так, на запити, на очікування і так далі. Ні, ну дивіться, якщо людина зараз прийде в ТЦК і скаже, я хочу на контрактну службу, то особливо з ось цими новими нововведеннями, які зараз намагаються впровадити. Стосовно рекрутингу, стосовно цих платформ LobbyX, OLX, робота. І, здається, Workia теж підключився до цього. Людина може знайти собі посаду, прийти в ТЦК і,
ну, плюс-мінус спокійно займатися оформленням документів. Ну і знову ж таки, ось ці всі розмови, що ось бузифікували сьогодні, посадили в бусик, завтра вже в навчальному центрі, післязавтра вже загинув. Ну це теж фігня, тому що, ну, можливо, я не знаю, я зі свічкою не стояв, можливо, якісь такі випадки є. Але, ну, якщо людина нормальна, якщо вона нормально спілкується з військовослужбовцями, ну, нічого, ну, ніяких проблем не буде. Людина просто бере повістку, приходить на дату, яка вказана, і все. Якщо він, звичайно, там починає кричати «покажи мені своє ОБД», да, що ти там, ну, у мене таких випадків, я не займався оповіщенням, але таких випадків ось військовослужбовцями підлеглими дуже багато, що людей там з жорсткими пораненнями, там людей після полону, їм там, коротше, стілілі, що вони там забашляли за цю посаду. Ну, всі сидять тут, людей ловлять там, щоб не попасть на передок. Ну, таке собі. Ну, ось. І якщо людина нормально ставиться, нормально спілкується, то ніяких проблем не буде. Знову ж таки, ну, ось теж невелика ремарка про оповіщення, що якщо порівнювати, ось, багато хто працював в сфері обслуговування колись там в студентські часи, там, ну, ось коли там не було грошей, треба було ось терміново знайти роботу. Хтось працював в сфері обслуговування, так, Макдональдс, хтось магазин, в ресторані, так, магазин, і, там, якщо ви пам'ятаєте цю атмосферу, що до тебе заходять і тебе вже зневажають, ось умовно, тобто великий процент, відсоток людей, він, ну, зневажливо ставиться до людей, які обслуговують. Ось, і уявіть це відношення, помножене, мабуть, на тисячу. Ось, і ще те, що ти не можеш звільнитись, і те, що, ну, в принципі, в тебе ти не повинен це робити, ну, ось, але треба. Тому що, ну, в принципі, всі люди, військовослужбовці, вони розуміють, що, ну, призвати людей треба не для того, щоб самому не поїхати, вони там вже були. Ось, а для того, щоб їм їх товаришам, які там ще залишились, була якась підтримка, хоч якась. Ось, і вони не можуть звільнитись, вони не можуть кудись там, не знаю, на гарячу лінію кудись подзвонити і сказати, ось зі мною так погано, до мене погано поставились, я не буду тут працювати, я не хочу, переведіть мене кудись. Ось, і, ну, ти крайній з усіх сторін. Тому що ти крайній для військового командування, тому що ти не робиш план. Не виконуєш роботу свою. Так, ти поганий для військових адміністрацій, тому що ти там стоїш на блокпосту, перекриваєш там, коротше, шлях якийсь там, яким горілку там в Донецьку область завозять. Ось, і видаєш повістки там підмазаним людям. Ось. І ти поганий ще там для керівництва, тому що ти долбойоб, ти не працюєш, нема плану. А план, ну, чесно кажучи, він великий. Ну і для громадян, відповідно, ти теж поганий, так, тому що ти забираєш людей на війну. Так, як ви думаєте, ці всі електронний обіг, резерв плюс, рекрутингові кампанії змінить ситуацію чи ні? Чи може це вплинути взагалі на от знизити оцей накал, який є зараз? Чесно кажучи, навіть не знаю чому, тому що, ну, ось, я не знаю, яка ще демократична країна, ми як демократична країна стикалась з подібним взагалі, ну, в сучасній історії. Ну, ось, які механізми, як воно буде працювати, як вирішувати ці проблеми, ну, військово-політичне керівництво, ну, воно теж з цим не стикалось. Ну, ось. Будуть якісь помилки, щось там, якийсь накал після там умовно цього резерву, там після умовно цієї армії, армія плюс, ж там, здається, анонсувала. Це для військовослужбовців, так. Ось, можливо, якийсь там накал спаде. Але, ну, всі повинні зрозуміти, що якщо людина прийде і просто мирно, нормально оновить дані, ну, ось, або через той же ЦНАП, не обов'язково в ТЦК, можна ж через ЦНАП оновити. Через ЦНАП, через резерв, питань буде менше. Ось, ну, в будь-якому випадку, тому що, ну, і навантаження буде менше на людей, які працюють в тому ж ТЦК. Працюють, служать.
Ось, ну тому що знову ж таки там прийняти умовно там 150 людей там та, чи, ну, за день, це за день, так, чи 50. І знову ж таки, ось багато хто про це не задумується, що ну зазвичай це ж найкращий контингент. Тобто, ну це люди з гепатитом, туберкульозом, що там ще, та ну я не знаю, ось. Блін, це у яких там по 5, по 6 судимостей. Ну ось так, вони повинні були там колись ще там, після першої судимості за вбивство, були знятими з обліку, але ніхто цим не займався, і йому дають повістку, привозять, ресурс втрачено. Чому? Тому що людину поліція умовно привезла, вона повинна пройти ВЛК, і ще запитають, а чому ось людину поліція привезла, а чому ви її не призвали. Ну ось. Тому людина повинна пройти там це коло ВЛК, там уточнення даних, і тоді її знімають з обліку, вона йде, але знову ж таки час, ну, ресурс втрачений, час, ресурс так. І ось якось так. Нещодавно була історія, пов'язана з редактором «Економічної правди», коли його затримали, з ним там не було зв'язку, Сергій Мусаєва про це написала, виявилося, що він в розшуку був і тому його затримали. Це підняло це питання того, що ну, це конкретна людина публічна, да? Це редактор «Економічної правди», але ТЦК його розшукували. Про що це говорить? Про те, що не можуть ефективно обмінювати, ну, облікувати дані людей, які стоять на обліку, відповідно. Що це показує? Як на мене, у мене виникає перше питання, чи приходив він в свій ТЦК, після 24.02. Чому? Тому що, ну, особова справа – це документ, який зберігається в тому ТЦК, де ти стоїш на обліку. То, що ти там прийшов кудись, живеш десь в Харківській області, прийшов в Київській області в ТЦК, сказав, ось все, я, коротше, оновив дані, ну це так не працює трошки. Тому що в твоєму ТЦК твоя особова справа, і воно, в принципі, може подати людину в розшук, тому що ну, до них він не з'явився. Ну, комунікація є між ТЦК, там система електронного документообігу, там телефонні номери, але ну, ніхто не буде дзвонити і сказати, альо, там, пане капітан, до нас прийшов там ваш там, солдат резерву, оновив дані, ось, будь ласка, запишіть свої карти, знайдіть там. А у цього офіцера там задач, коротше, дофігіч, у нього начальника нема, у нього сержанта перевели буквально позавчора, ще одного офіцера, який у нього відділені, його відправили там на 3 місяці в командировку військову частину, він там сам зашивається. Ну, йому не до цього. Тобто, коли людина приходить в свій ТЦК, оновлює дані в паперовому вигляді, там, доносить щось, то, звичайно, більше вірогідність того, що ніяких питань не буде. У мене, в моєму досвіді, були випадки, коли люди, які воюють 1.5 роки, вони в розшуку. І, тобто, я там... Ну, резерв плюс додаток, це так, показав так, буквально, так. Це да, запостили просто десятки людей. Чому? Тому що людина стоїть на обліку, я ж кажу, десь там, в Дніпровському. От, знову ж таки, в мене був випадок такий, що я коли розподілявся в ТЦК, зі мною був офіцер теж, лейтенант, його розподілили в Дніпровський ТЦК. Ну, ось. І він такий, блін, а я сам київський, я б хотів би в Київ. Кажу, а чо так? Що сталося? А чо, ну, типу, взагалі навіть не то оперативне командування, київське ТЦК там нас не комплектують. Він каже такий, та ось взагалі приїхав до дівчини в Дніпро. Ось, почалась повномасштабка, я прийшов в перший ліпший ТЦК, показав свій військово-обліковий документ, мене мобілізували і все. Ну, от я одразу, коротше, поїхав, ну, сказав, що я хочу служити, все, без, ну, там, без ВЛК, тому що там в документі записано, коли там було крайнє. Ось, поїхав, все, повоював, отримав поранення. Ну і тепер, відповідно, так. Його справа в тому ТЦК. Так. І взагалі військова частина повинна відправляти там засобом електронного документообігу там, або ФПСом. Там, додаток 5, форму 5 про те, що людина проходить військову службу у них. І саме на цій, за допомогою цієї форми 5, людина знімається військового обліку. Виключається з військового обліку або за наказом ТЦК, якого я призвав, або якщо ну, така ситуація склалась, форма 5
ваш ТЦК і все повинно бути нормально. Ну, а тепер виникає питання. З'явився додаток «Резерв Плюс». Хтось був призваний з іншого військкомату, хтось, значить, оновив дані через «Резерв Плюс». Я не знаю, чи ви володієте цією інформацією, наскільки це заспокоює оцю хаотичну систему, коли там не знають, тут знають, там оновили дані, там не оновили дані. Наскільки це допоможе, якщо ви в курсі? Ну, дивіться, взагалі, так як у нас зараз все більш стало відбувається, ну, таких, як це було в 22-23 році, якихось шокових станів немає. У нас військові організації, взагалі Сили оборони України і держава, вони трошки оговтались від того, що сталося там 24-22, ось, там через деякий період. Трошки все остаканилось і, в принципі, вже ці питання і самі по собі почали усуватись. Чому? Тому що людина приїжджає там у відпустку, її там зупиняє десь там поліція, каже, а ви в розшук, молодий чоловік. Ну, що? Дзвонить командиру, форма 5, новою поштою, якось там порішали. Звичайно, якийсь відсоток цей резерв плюс прибере цих питань. Можливо, великий, можливо, невеликий, я не знаю. Я... Це покажеться, в процесі буде зрозуміло. Це вже буде. Ну, в принципі, навіть самі там, я не знаю, розробники, не розробники, люди, які там дотичні до цієї системи в тих же соціальних мережах, самі не визнавали, що система, в принципі, ще сира. Ось, коли її там допрацюють, можливо, цей відсоток збільшиться. Ну, відсоток вирішених цих питань. Ну, ось, як воно буде, я ж кажу, я не знаю. Тобто, в принципі, ми, здається, ось там в Штатах є якась там електронна система, десь там щось є, але в таких такі питання і такі виклики, вони не вирішували і вони не проходили те, що проходимо ми зараз. Ну, ось, і, ну, чесно кажучи, як, ну, на мою думку, то всі демократичні і напівдемократичні держави зараз дивляться на нас і як ми взагалі вирішуємо це питання, яке перед нами постало. Тобто, ну, мобілізація примусова, ну, мобілізація – це апріорі примусовий процес, тому що, ну, він… І, звичайно, на початку є якийсь там відсоток добровольців, але, знову ж таки, це процес примусовий. І примус, і демократія, примус, і вільна країна, воно якось, ну, не б'ється взагалі. Ну, і ось зараз ми намагаємося це якось вирішити. І вирішимо ми це питання чи не вирішимо, це питання взагалі існування нашої країни, знову ж таки. Ну, тут ще, мені здається, варто зазначити, що, ну, ми звикли до діджиталізації, в нас є Дія, нам це все зручно і так далі, але просто сама безпека цієї інформації про військовозобов'язаних, ну, це досить серйозне питання, тому що, ну, зберігати там цю інформацію в якомусь загальному реєстрі, з одної точки зору, логічно, для того, щоб всі могли користуватися структури, які дотичні, та, до обліку військовозобов'язаних, це одне, а інше – це безпека взагалі цієї інформації. Так. І найголовніше – це навіть небезпека людини. Йдеться не про безпеку користувача, так, а про так, безпеку так. Взагалі системи. Взагалі системи. Я ось, ну, коли ще починали стільки розмови про цей оберіг, це, здається, був рік 16-й. Ну, взагалі цих систем автоматизованого обліку, ну, я не знаю, штук 5 було колись там, починалось воно, мабуть, ще з моменту винаходу комп'ютера, коли там в Радянському Союзі там з'явились перші персональні комп'ютери, вже тоді почали щось намагатися впроваджувати. І ось на даний момент оберіг – це поки найзавершеніше те, що воно ось так, можливо, через війну, можливо, я не знаю, через що, воно все ж таки хоч якось до нормального стану воно щось там склалось. Ну, ось. І я ж кажу, я почав з того, що ці питання ще там, я розмовляв там з одним офіцером ТЦК ще в 16-му році, коли тільки почали там про цей оберіг щось розказувати, і він каже, ну ти ж розумієш, що організувати і взагалі зробити цю систему, це дуже важко. Чому? Тому що, ну, ладно, звичайний там стрілець, санітар, танкіст – це одне. Є дуже багато військовослужбовців тих же спеціальних операцій, які мають свій ВОЗ, яких там таємна особова справа, яку ти не зможеш внести в цей оберіг. Чому? Тому що, ну, а вдруг витік?
Ось. Ну, якісь питання, знову ж таки, виникають. Там недавно було, що хтось там в оберігу вносив невірні дані, там, виключав людей для того, щоб вони переїхали. Там, оператор оберігу, йому там платили гроші. Ось. Ну, викликів багато перед цією системою і перед тим, як воно буде організовано, ну, подивимось. Але так, те, що ви сказали, що ну, сама система, вона, ну, все, що людина зробила, людина може її зламати. Є ще така проблемна історія, яка пов'язана з відношеннями, які мають військовозобов'язані. Вони їх отримали, приходять в ТЦК СП і їх перерозподіляють не так, як вони розраховують. В чому секрет? У мені зараз такі дві половинки і ніянь, коротше. ТЦКшний офіцер і нормальна людина, вони зараз борються. І як на це питання відповісти? Ось. Якщо ось так глобально на весь період мобілізації, яка після 24 лютого відбувається, там же ж не просто так ця письмова згода не просто так працює. Там, відношення – це письмова згода, назва документа. Письмова згода, рекомендаційний лист, там коротше, ще декілька цих штук, вони там по-різному виглядають, але коротше, суть одна і та же. Це коли військова частина каже, що нам треба саме ось ця людина на саме ось цю посаду. Воно, в принципі, як, працює як резерв століка в кафе. Тобто за ось цією конкретною людиною, з цим конкретним ІННом резервується ось це конкретне місце в усій конкретній штатці. Ось. І військова, точніше ТЦК та СП повинно що зробити? Відібрати, провести ВЛК, психологічні тести, всю цю, виконати свої обов'язки, склепати особову справу, якщо її там немає. Ось. І направити військовозобов'язаного у навчальний центр. В навчальному центрі військовозобов'язаного, який вже став військовослужбовцем після прийняття присяги в ТЦК, ось, повинні навчити і відправити військову частину. І ось тут у нас доріжка починає розходитись. Якщо це військовослужбовець за контрактом, якщо він підписує контракт, це відбувається приблизно так. Людина приходить, приносить письмову згоду, проходить ці всі тести, їде в військову частину або в навчальний центр, і він вже умовно військовослужбовець цієї військової частини, тому що у нього контракт з цією конкретною військовою частиною на конкретну посаду. Там хтось, кому це цікаво, може зайти в Google, написати контракт військовослужбовця, і йому там виб'є, що там забувається, що там записується. З мобілізованим працює трохи не так. Чому? Тому що, як я вже казав, що основна задача ТЦК – це сформувати команду і відправити її в навчальний центр. Як розподіляє в людський ресурс навчальний центр – це вже питання не ТЦК. Тобто питання ТЦК – оформити документи, знайти людину, оформити документи, відправити до навчального центру. Те, що далі, це вже навчальний центр. Це змобілізовано. І ось тут вже виникає питання, що коли на початку, 22-й рік десь, був просто інший етап мобілізації. В один період військова частина могла конкретно до себе призвати людину. Навіть мобілізовані просто приїжджали військові частини з військовими квитками, і їх штатний мободділ військової частини їх мобілізовував. Ось. Пройшов певний час, сформувались конкретні підрозділи, відмобілізувалась там, умовно, перша черга, друга черга. І рівень, ступінь мобілізації у нас змінився. А почали створюватися нові бригади, відповідно? Ну, так. Але, знову ж таки, ступінь, він трошки змінився. Ну, і ось така можливість просто напряму мобілізувати людину або порішати там, з письмовою згодою, вона змінилась. Чому? Тому що ресурсом навчального центру керує або оперативне командування, або командування військ, до якого цей навчальний центр відноситься, або взагалі команда сухопутних військ. Ну, ось це, якщо там взагалі про сухопутку казати. І ось умовно, людина приїжджає в навчальний центр з письмовою згодою, їй кажуть, да-да-да, ось ти поїдеш ось сюди. Ну, а навчальний центр – це у нас місяць без МВП і 2 місяці фах. Проходить 3 місяці, ситуація на лінії бойового зіткнення, вона змінюється.
треба наситити там конкретний той підрозділ і або там сформувати нову військову частину там для ось, знову ж таки, там сили безпілотних систем, там я не знаю. Треба терміново зробити військову частину, там я скажу. Ось. І людей просто направляють, не дивлячись на письмові згоди. Ось, ну, їх направляють ту військову частину, яка сказала командування сухопутних військ. Там є лазейка, що якщо штатний обвідділ військової частини робить запит там на командування своє або на генеральний штаб, що так, їй дійсно треба ось ця людина позарез, то людину дійсно можуть направити з навчального центру туди по запиту. Ось. Ну, але знову ж таки, це повинна там. Зараз це спростили з цим LobbyX і Work.ua і OLX-робота. Тому що, наскільки я розумію, зараз в кожному штатному відділі військової частини повинні сформувати або відділення, ну, яке буде займатися рекрутингом. І людина може вийти напряму на рекрута, ну, ось, або якщо це мобілізований на мобвідділ, і вже там якось припетлять. Ну, у нас просто є інтерв'ю з про рекрутинг якраз на мілітарному, і там те саме, така сама проблема, тобто для тих, хто підписує контракт, рекрутинговий центр прям проводить людину та до військової частини, в яку вона йде на контракт. А якщо це мобілізація, то тоді все одно спрацьовує цей, ця можливість, що не відбудеться так, як хочеться. Але, наскільки я знаю, зараз вже є, не знаю, розпорядження, наказ, що все одно, якщо є оцей лист відношення, рекомендаційний лист, то його треба притримуватись. Так. Там, звичайно, є свої тонкощі, є свої нюанси, можливо, чому воно не працює. Там була закладена одна така малесенька закавирочка. Люди відповідні, вони про це знають, це питання вже, наскільки я знаю, воно вирішується. Ось. Але, ну, станом на зараз, питання є. Десь воно працює, десь воно не працює. Як з контрактом, ну, все залежить від людей на місцях. На жаль, досі. Ну, ось така ситуація складається, що люди на місцях, вони ось і роблять саме, в принципі, цю картинку, що ТЦКшникам всім пофіг, головне, швидко відправити замість себе, бусифіцировати і все таке. Ось. Ну, от просто, до речі, ви кажете, люди на місцях, так само от в цій програмі про рекрутинг йшлося про те, що окей, є там LobbyX викладає, ну, або будь-який з ресурсів викладає вакансію, на неї закидають люди резюме, але це все опрацьовує якась конкретна людина. На неї насипалось там 50 резюме, вона відкрила 4, подивилася, там, можливо, з кимось зв'язалася, якось відбулася комунікація, можливо, завдяки цьому хтось мобілізується, а інші 46 людей, які чиї резюме не відкрили, виглядає це так, наче на них не відреагували, а значить, я державі не потрібен. І це постійний цей конфлікт комунікації, тому що рекрутери мають бути в рекрутингову, якщо ми про рекрутинговий центр, в рекрутинговому центрі і в частині, відповідно, теж. Тобто, а зазвичай це додаткове навантаження просто. Так. Так, це, коротше, біч Збройних сил. Військові частини, що? Блін, штатка не резинова, ось тобі ще там дофініше роботи. Ти займайся. А те, що у людини там, ну, умовно, там, ну, ось хто буде займатися? Ну, МПЗшник. МПЗшник. Ілі там, начхім, коротше, у нього, він все одно нічого не робить. Ну, ось, а те, що там умовно у того ж МПЗ-чика, там чи службові розслідування, ще там куча незакритих, там, СЗЧ-шники, там, по майну треба списати, яке майно не списується, там 200 тисяч років, ще там якісь питання, куча розслідувань, там, чи головняк, ще йде якась комісія, ще якась перевірка є, де бірки там ще ці. Ось, треба бірки, коротше, шурувати, чи принтер, в принтері закінчився цей, краска закінчилась, треба шукати або краску, або принтер, або СЗЧ-шника його знайти, щоб він краску купив. Ось якось так. Ось так і з рекрутингом. Скоріш за все, поки не буде зараз, наскільки я розумію, формується, що ти зможеш конкретно звернутися до там по гарячій лінії і сказати, я от коротше хочу сюди, я знайшов там на LobbyX, чи там будуть сидіти там окремий кол-центр. Якісь там сподвіжки є. В принципі, це зрозуміло, тому що, ну, людей треба не тільки мобілізовувати, ми втратили, на жаль, великий кістяк підготовлених людей.
Ось тому, що ну контрактна армія прийняла на себе перший удар. Дуже багато людей в перші дні і тижні вони підключились до цієї двіжухи, але ось 22-й рік вивезла контрактна армія, контрактні офіцери. Зараз нам вже треба готуватись до того, що після закінчення цієї фази треба буде готувати людей на наступну, на жаль. Ось. Ми тут просто весь цей час говоримо про обов'язки і права працівників, службовців ТЦК, а військовозобов'язаних, які права і обов'язки? Ну, от на чому ви б зосередилися, який меседж донести? Чесно кажучи, я з військовозобов'язаними, я ж кажу, я мобілізацією не займався. Я займався більше соціальними питаннями всієї цієї движухи. І... Ти знаєте, більше як громадянин, мабуть. Більше як громадянин, ну, так, як мінімум. Як офіцер у відставці. Як мінімум, ну, треба хоча б дані оновити. Я не кажу, що... Ну, так у нас там дійсно провалена трошки політика, те, що в цей вакуум інформаційний вкидається постійно ці русняві дрова, що якщо ти прийдеш в ТЦК, там уточніть дані, то тебе воєнком загрібьот і на третій день там тебе повернуть обратно там без ноги. Ну, ось, то, ну, то воно і буде так працювати, скажімо так. Але треба, ну, подумати, що якщо все ж таки, ну, з таких випадків там в інтернеті попадається 2-3 на, ну, я не знаю, там, скільки у нас зараз сили оборони там налічують, там, мільйон, більше мільйона. Ну, ось, якщо там умовно на мільйон таких випадків 50 тисяч, ну, це ж не каже, що в тебе буде хріново. Це каже, що у більшості все було нормально. Ну, ось. І ну, не треба боятись прийти оновити там дані, знову ж таки. Це треба робити як свідомому громадянину в будь-якому випадку. Тому що ну, у нас є права, але у нас ж є обов'язки. І якщо у нас не буде ну, держави, то... Ну, якось всі ми прекрасно бачимо, що там діється на окупованих територіях, і та, в тій же Білорусі умовно, та й в принципі в Росії. Ось, ну, мені, чесно, якось не хочеться. Ось, і я думаю, більшості теж ну, не дуже хочеться. Тому, ну, та, але випадки такі, як з Одесою, бійка зі швидкими, або з Вягіль, там, де помер чоловік в ТЦК, вони виглядають, як би це сказати? Так, перевищенням службових повноважень, вся ця ситуація, так, але хтось десь щось почув, хтось комусь переказав в армії, це називається Слон ФМ, це якась дікуха виходить, але люди в це вірять, тому що це дікуха. Зараз це висвітлюється, це треба комусь робити, хтось за це отримує гроші. Ну, але світло в кінці тунеля, ви бачите? Що треба, щоб змінилося? Це має змінитися загальна філософія взагалі підходу до мобілізації? Чи це можна змінити керівника на якомусь рівні і, типу, все буде це окей? Не керівник на якомусь там рівні, тому що ось навіть там тих там якихось там було, що якийсь начальник ТЦК цілувався з дівчатами, його там перевели на бригаду. І в моєму розумінні, ну, типу, переведення камбрігам – це взагалі, типу, краще, ніж бути начальником ТЦК. Ну, ось, ну, в моєму розумінні, тому що, ну, камбріг – це камбріг. І кому вони зробили гірше? Вони зробили гірше людям, які будуть служити в цій бригаді. Ми вже все побачили і з цієї хвилі зміни обласних, і в цієї хвилі саме державного угнітання ТЦК, ось коли там затримували, коротше, все, давайте всіх садіть. Це не зміниться. Чому? Тому що, ну, це не змінити такими заходами. Треба змінювати взагалі змінювати сам підход держави до цього. Інформаційна політика, взагалі роз'яснення, що до чого, і можливо, там років через 10-15, ну, ось, тоді, коли підросте це покоління, яке там зараз, якому 5-10 років, ну, у нас вже 10 років війна і 2 роки вже повномасштабна війна, ось, і в принципі всі розуміють, що, ну, цим, якщо зараз Україна залишиться хоча б
в цих кордонах, в яких вона є на сьогодні, то років 5-10, 15 максимум, і буде ще один повторний заход. Ось, і треба змінюватись. Ми, сама держава повинна зробити такі механізми, що людині без не візиту в ТЦК, да, а без оновлення даних і без долучності до армії, резерву чи якихось там, я не знаю, там по совєтському це дружинники, там якісь повчення. ТРО, з ТРО, звичайно, звісно, хрінова поступілі. Ні, мається на увазі так, в тому, як воно задумувалося. Так, бути, якщо людина не залучена до оборони і існування держави, то нашо державі така людина, і наша людині така держава. Ось, якщо людина не хоче жити в цій державі, зараз куча людей там перепливають через тишу, що там краще. Чесно, у мене багато знайомих, хто там жили за кордоном, і там хтось зараз живе за кордоном. По їх розповідям, мені тут краще. Ось, мені якось тут хочеться продовжувати жити, будувати там, можливо, там колись відбудувати дім зруйнований баби з дідом, можливо, там десь в іншому місці оселитись і продовжувати жити тут. Ось. І якось все одно бути долученим до сил оборони, до взагалі існування держави. Ось. Тому що людина повинна розуміти, що якщо ми не будемо жити в тій Україні, на яку можна обсирати, в інтернеті, там в тому ж Фейсбуці, там або в Твіттері, я сподіваюся, не ВКонтакті, то післязавтра прийде Росія зі своїм чебурнетом, в якому ти обсирати вже не получиться, да. Якщо взагалі доживеш до чебурнета. Якось так. Дякую вам за цю розмову. І вам дякую.